Подробний обзор Ford Transit. Груз-пас. 89 рік. Обичний 2,5 дизельний мотор. Механічна коробка передач. Автомобіль від власника. Любий від оформлення. Можна доручення, можна сразу в МРЕО. Здоровенна, просторна будка. Повністю обшитий лінолеум, обшитий потолок, класні фонарики, тоніровка. Поварений, покрашений. Є фаркоп. Ззаді, кстати, ляда. Удобно открив, загружаєш, розгружаєш. Резина цешка. Грузова резина з увеличеною грузоподйомністю. Є ресори. Це теж для грузоподйомності. Нормальний апарат. Мотор, напоминаю, 2,5 дизель. Без турбін, не CDI, не TDI. Обична механічна форсунка, ціна 1000 гривень. Люба соляра, сів, поїхати. Ціна даного монстра буде всього-навсього $2500. Приїжджай, забирай.